Поліція знайшла одного з одеських псевдомінерів. Ним виявився 16-літній парубок, який наразі знаходиться в слідчому ізоляторі. Його підозрюють у крадіжках та пограбуваннях. Юний Одесит надсилав повідомлення про вибуховий пристрій у приморському суді, причому двічі дзвонив з одного телефону. У жартівника поліція вилучила мобільний сім-карту та звукові записи. Мотиви юнака щодо повідомлень про вибухівку невідомі. Нагадаю, серія мінувань в Одесі досі триває. Тільки за минулий тиждень до поліції надходили повідомлення про розміщення вибухонебезпечних пристроїв у дитячих садках, судах та школі імені професора Столярського. У вівторок цього тижня згаданий вище молодий чоловік двічі попереджав про мінування приморського райсуду Одеси. А вже у середу поліція отримала інформацію про мінування п'ятого апеляційного суду на проспекті Гагаріна, яка, звісно, виявилася хибною. Розшук інших телефонних терористів триває.